вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Гість студії» та її ведуча Орися Попович. Сьогодні ми обговоримо проект «Століття», який власники кінотеатру «Відродження» презентували калушанам на громадських слуханнях, які відбулися нещодавно. Представивши ескіз майбутнього комплексу, який би мав розміститися на головній площі міста. Як працювалося над проектом, що в ньому особливого та багато іншого, нам сьогодні розповість наша гостя, співвласниця та директор товариства «Відродження 2011 Ірина Кілко. Вітаю вас. Вітаю вас і телеглядачів. Дякую за запрошення в студію, за можливість донести більш детальну інформацію до мешканців нашого міста. Пані Ірино, на перших громадських слуханнях ви представили калушанам 4 напрацьовані проекти майбутнього розважального комплексу. Тоді громада не підтримала жодного з них. Розкажіть детальніше, які це були проекти і як ви вважаєте, в чому були прорахунки, що громада не підтримала їх? Якщо звернутися до історії, то у нас було дійсно напрацьовано 4 проекти. Перший з них підготував колишній головний архітектор міста Івано-Франківська Володимир Гайдар. На нашу думку, він був, скажімо так, не зовсім адаптований до центральної частини нашого міста, тому що це така була ангарна будівля з навісним металічним фасадом. Ну, на сьогоднішній день ми розуміємо, що він все-таки би не вписувався в центральну частину міста. Після того у нас була можливість спілкуватися з фахівцями з-за кордону, безпосередньо з португальською інвестиційною групою, яка нам запропонувала свого фахівця. Він також приїжджав в Калуш, дивився, запропонував свій проєкт, але це був такий досить масштабний проєкт, там було багато води запроєктовано, і ми вже самі якби від нього відмовилися. Ну, він також не зовсім був адаптований під наше місто. Третій проєкт, який ми представляли депутатському корпусу, це проєкт студії 360 місто Івано-Франківськ. Він такий був більш наближений до реалій нашого міста, але там саме цей проєкт викликав у застереження в плані висотності. А четвертий проєкт – це був проєкт київського архітектора пана Казарянця. Він також приїжджав, його особисто представляв в місті Калуші. Він дуже футуристичний і якось також він викликав певні застереження. Депутатський корпус не підтримав жоден з цих проєктів, тому у нас якби така виявилася можливість опрацювати ці всі застереження, які ми чули від громади, чули від депутатів. І в період між першими і другими громадськими слуханнями ми відкрили громадську приймальню. Ми підготували меморандум, який ми готові підписати з громадськими організаціями, з депутатським корпусом, тобто в якому ми передбачили певні моменти, які турбують громаду. Тобто це стосується і висотності, це стосується і наповнення. Ми мали зустрічі з сусідами, які проживають поруч з колишнім кінотеатром «Відродження». Ми зустрічалися з різного роду громадськими організаціями, ми зустрічалися з активістами міста. Досить цікаві пропозиції нам надавали громадяни. І ми почули застереження з приводу висотності. Тобто, я би хотіла всіх заспокоїти, що в центрі міста точно не буде просто висотки. Тобто, не буде там ні 14, ні 18 поверхів, про які говорять. Тобто, це буде в межах того, що дозволено нормами і ДБНами в нашому місті. Тобто, це буде не вище 9 поверхів. І це точно не буде просто житловий будинок. Це буде комплексна забудова, яка в себе буде включати дуже багато різних локацій, які потрібні місту якби для розвитку, для того, щоб населення мало де відпочивати. Ну, це масштабний проєкт. Між першими та другими громадськими слуханнями вам вдалося розробити ще один, вже п'ятий по рахунку, проєкт, який ви назвали проєктом «Століття». Зупиніться детальніше на цьому проєкті. Що він передбачає?
Ми запросили ще одного п'ятого архітектора з міста Києва, це Олександр Купинський. Він погодився з нами співпрацювати, хоча ми з ним співпрацюємо в місті Києві по інших наших проєктах. Він приїхав в Калуш, він ознайомився з територією. Він сказав, я повинен відчути це місце, щоб запропонувати щось цікаве і те, що впишеться в цю територію. Також він зустрівся з головним архітектором міста, поспілкувався, почув його думку. І на наше переконання, йому вдалося знайти якийсь такий концепт, який би мав задовільнити потреби всього населення і нас як інвестора. Тобто запропонований проєкт – це модульна така забудова, де на передній план виноситься кінотеатр як окремо стояча будівля. Це дуже актуально і важливо в сьогоднішній час, особливо після трагедії, яка сталася того року в Росії. Не будемо зупинятися на ній детально. І кінотеатр винесений на перший план. Це будівля десь до 3 поверхів висоти, і вона дуже зручна з точки зору розміщення, тому що до неї зручний під'їзд екстрених служб у випадку необхідності. Ось. І передбачається, в нашому розумінні, ми би хотіли, щоб поруч з кінотеатром, який буде в себе включати 3 кінозали, були розміщені дитячі локації, якісь різноманітні локації для підлітків, тому що у нас їх дуже мало в місті. І на громадських слуханнях були застереження, педагоги виступали. Це проблема не тільки Калуша, це проблема багатьох міст і містечок України, коли діти не мають де себе застосувати. І хотілося б запропонувати щось таке цікаве, можливо, це якісь соціальні проекти, можливо, різного роду волонтерські, можливо, це спортивні локації. Тобто це потрібно обговорювати, слухати пропозиції громади і вже ставити завдання проєктантам-архітекторам, які зможуть доступно, красиво, комфортно це все розмістити. Також комплекс передбачає в собі і офісні, і торгові, і комерційні площі. І ми також розглядаємо таку можливість створення громадського простору в місті. Громадський простір – це така локація, яка надається в певний потрібний період, коли будь-які громадські організації звертаються, створюється компанія по управлінню, цим комплексом, відповідно, своя експлуатаційна контора. І ось до нас, наприклад, звертаються громадські організації або міська влада. Нам потрібно створити або провести, точніше, можливо, якісь лекції освітні, можливо, якісь ознайомчі лекції, або, можливо, якісь презентації. І тоді ця локація надається на, скажімо так, на соціальних безкоштовних умовах для проведення таких цікавих речей. І взагалі я ось недавно прочитала, в Києві є такий кінотеатр «Київ», в якому дуже часто проводять не тільки комерційні сеанси, а проводять якісь творчі фестивалі. Якщо у нас буде дійсно класна така будівля з усіма локаціями, з усіма відповідними комунікаціями, то ми можемо також запропонувати проводити в місті якогось роду подібні фестивалі і кіно. Да? Тобто це і дитячі, і анімація. Вона все-таки не в такому розвинутому вигляді, як в більш багатих країнах, але це можливо. Тобто ось так, як зараз проводять кінофестиваль в Одесі, чим ми гірше за Одесу, можемо також щось запропонувати. І, звичайно, запропонована якась частина житлова в цьому комплексі. Вона дуже незначна і також її поверховість не є дуже висотною. З приводу якихось точних цифр я би не хотіла зупинятися, тому що ми не маємо геодезичних досліджень, тому що це передпроєктні роботи. А поки ми не маємо всієї відповідної документації, це просто незаконно. І також ми би хотіли в цьому проєкті бачити -2 поверхи вниз. Тобто один з них – це парковка, тому що у нас центр міста трошечки такий, скажімо так, сильно запаркований, особливо в базарні дні, і це дало би можливість, можливо, розгрузити центральну частину. І -1 поверх ми би хотіли запланувати під якогось серйозного оператора супермаркету, якого ще немає в Калуші.
І, можливо, дійсно якісь от такі локації для підлітків. Там звучали різні варіанти, і ролер-дром, і різні такі машинки, знаєте, приїжджають деколи до нас, атракціони в парку розміщуються. І про скейт-парк говорили, але там ну, треба висотність досліджувати, чи її вистачить. Також були пропозиції з приводу різних ну, таких спортивних локацій. Ну, не знаю, це треба досліджувати, треба дивитися. І були озвучені пропозиції з приводу боулінгу. Це, звичайно, надзвичайно, ну, це надзвичайно дороге задоволення, тому що ну, досить вартісне обладнання. Але ми готові це все обговорювати і розглядати. Тобто, ну, це все питання переговорів і компромісу, пошуку компромісу з громадою. Зрозуміло. Пані Ірино, ви розповідали, що комплекс передбачає багато дитячих локацій. Це будуть комерційні проекти чи і соціальні також? Якщо так, то поділіться, будь ласка, ідеями. Чи є вже у вас якісь напрацювання з цього приводу? Ну, я би хотіла сказати, що от наше основне напрацювання на сьогоднішній день – це акваторія. Да? Тобто, ми дуже багато робимо соціальних проєктів в рамках акваторії. Тому в нас є певний досвід і звичайно, коли будується комплекс, для інвестора він має заробляти. Але це не означає, що в рамках комерційних проєктів ти не можеш робити соціальні проєкти. Тобто в рамках акваторії ми дуже часто робимо благодійні вистави. Ми привозили Івано-Франківський ляльковий театр. Ми робимо різного роду свята. Вони всі безкоштовні. Тобто ми шукаємо різні варіанти для діток з обмеженими можливостями, для наших постійних клієнтів. Тобто, якщо хтось до нас звертається, ми завжди шукаємо варіант зменшення вартості. Тобто, ще жодна людина, яка прийшла з якимись своїми пропозиціями, ми нікого не відправили. Це щира правда. І якби я дуже цим пишаюся, я тішуся, що у нас така сильна команда працює, і тому ми знаємо, як це робити. Тобто, у нас є досить сильна команда фахівців, яких ми зібрали, до речі, це всі калушани. І ми знаємо, як з цим працювати. Тобто, ми маємо дуже сильних наших партнерів в Києві, у Львові, консультантів, які нам підказують, як правильно працювати. Так само буде з цим проєктом. Тобто ми завжди плануємо наперед, ми дивимося, що ми можемо запропонувати, тому що от до нас приїжджали консультанти з Києва, розказували, наприклад, як нам будувати акваторію, пропонували свої варіанти, але все одно завжди будь-який проєкт адаптується під місцеве населення. Тобто в будь-якому випадку ми хочемо зробити велику кількість цікавих локацій. Звичайно, вони будуть і комерційні, і ми будемо продумувати якусь соціальну складову, як воно має виглядати. Говорити зараз достовірно, що це буде так або так, я не можу, тому що ну, це напрацювання вже внутрішнього наповнення. Тобто треба брати серйозних фахівців, які цим займаються професійно. Вони будуть робити внутрішні планування, і тоді ми вже будемо визначатися, що ми можемо запропонувати населенню. Але я просто обіцяю і переконую, що ми обов'язково знайдемо якісь варіанти, ну, щоб це не було просто комерція, щоб там дійсно були представлені якісь такі цікаві локації, які будуть і нам цікаві як інвестору, і зможуть щось корисне запропонувати містянам. Зрозуміло. Пані Ірино, повертаючись до громадських слухань, скажіть, будь ласка, як громада Калушів відреагувала на цей проект, які їхні були відгуки? Ну, мені було дуже приємно, що насправді велика кількість калушан була присутня, і це були люди різного віку, різних верств населення, тобто люди, які займаються абсолютно різними сферами діяльності. Звичайно, були і певні застереження, і були пропозиції, і були якісь запитання, але от, ну, саме цей останній проект він не викликав якогось глобального негативу в людей. І ну, я дуже вдячна людям за підтримку, особливо тим, хто приходив, висловлювався. Ми почули пропозиції, ми готові їх допрацьовувати, тому що були різні пропозиції. Хтось сказав, от супер, шикарно, тобто неймовірно архітектор все спланував. Хтось сказав, нам би хотілося побачити якісь, можливо, архітектурні елементи, пов'язані з нашою місцевістю. Ну, тобто це все такі технічні речі, які можна допрацювати, бо на моє глибоке переконання, ну,
це, як ви озвучили, це проект століття, тому що на сьогоднішній день в Калуші немає жодної локації, яка би по масштабу могла зрівнятися з цією ділянкою. І ну, це великі інвестиції, тому що ну, не приїдуть їх будувати ні будівельники ні з Києва, ні зі Львова, ні з якихось інших місць. Тобто їх будуть будувати так само, як акваторію місцеві калушани. Тобто ми будемо запрошувати фахівців місцевих, так простіше, так правильно. Так само і матеріали, і все решту. Тобто це додаткові робочі місця і так само внутрішнє наповнення, це також робочі місця. Ми так з нашими приблизними підрахунками, це від 200 до 300 робочих місць. Ось, я вважаю, що все-таки громадські слухання відбулися досить позитивно, а громадяни мали можливість, містяни мали можливість висловити свою думку, і ну, ми готові до неї дослухатися. А які варіанти були запропоновані? Варіанти були запропоновані два – підтримати або відмовити. І все-таки, коли головуючий громадських слухань секретар міської ради пан Боднарчук задав запитання, то зійшлися на тому, що, раніше була пропозиція від міського депутата пана Юрія Тимківа створити робочу комісію. Так, коли от питання задали залу, то більшість підтримала, і всі бажаючі, хто хотів, записався в цю комісію. Також надано 10 днів було ну, дореєструватися, можливо, хто бажає, хто не був присутній на громадських слуханнях. Але там була велика кількість представників і громадських організацій, і просто громадян. Тому зараз триває формування робочої комісії. І я думаю, що найближчим часом, коли вона буде сформована, вона буде зібрана, напрацює якісь свої пропозиції. Відповідно, депутатський корпус буде мати можливість на наступній сесії також свої якісь пропозиції висловити. Ну, коротко такі напрацювання. От. Пані Ірино, якщо все ж таки все піде добре, якщо вам дадуть дозвіл на будівництво, то коли очікувати його початку? Ну, дозвіл на будівництво – це ще не одразу. Найперше, потрібно дозвіл на розробку детального плану території. Наступне, що потребує проєкт – це зміну цільового призначення. Оскільки там заплановані дуже різноманітні локації, ми, наші дозвільні документи, які ми зараз маємо наявності, вони не передбачають. Тобто нам потрібен зміна детального плану території, нам потрібна зміна цільового призначення. Ну, виготовлення документації – це десь від півроку до року, але в цей період можна паралельно якусь роботу проводити. І консультації з населенням, і планування внутрішнє, і планування самого будівництва. А реалізація такого проєкту, вона десь від 2 до 3 років передбачає. І я би ще хотіла заспокоїти містян, тому що були такі питання, а як ви будете будувати частинами. Тобто це цільний проєкт, і він пропонується до реалізації як цільна забудова, тобто не розділений на частини. Тобто він одночасно буде весь будуватися. Коротко так. Зрозуміло. Наша програма підійшла до завершення. Я дякую вам, пані Ірино, за розмову. Сподіваємося, що все ж таки компромісу вдасться досягнути і вже в недалекому майбутньому цей комплекс стане окрасою та візитівкою міста. Я бажаю вам успіхів, а з вами я прощаюся, шановні телеглядачі, до зустрічі.